28 вересня 2018 року постановою Генерального прокурора України визначено підслідність у кримінальному провадженні за фактом ДТП, яка мала місце 20 вересня 2018 року за участю службового автомобіля начальника ГУНП в Івано-Франківській області за слідчим відділом управління Служби безпеки України в Закарпатській області, яке 5 листопада 2018 року прийнято до провадження. Згідно статті 8 Закону України про доступ до публічної інформації, відомості до судового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. У зв'язку з вищевказаним надати іншу запитувану інформацію у порядку Закону України про доступ до публічної інформації не представляється можливим. Нагадаю, службовий автомобіль начальника обласного управління поліції Володимира Голубоша зіткнувся з велосипедом. Подія сталася у селищі Перегінське Рожнятівського району 20 вересня минулого року. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці. Тільки такий ніби свист, стук. Коли я вибігла на вулицю, чоловік уже лежав. Відразу медсестра почала міряти тиск. Відразу хлопці його на носилки, в машину і тіло повезли. Пізніше ми вже так почули від людей, що довезли до лікарні, але в лікарні помер. Наступного дня після аварії Володимир Голубош розповів, що водій автомобіля робив усе, щоб уникнути наїзду на пішохода, а сам водій був відсторонений від роботи. Вже 23 травня у студії програми «Звіти наживо» на ЮА «Карпати» Володимир Голубош повідомив, що прокуратура передала розслідування цієї справи Службі безпеки України. Прес-секретар прокуратури Івано-Франківської області Надія Теслін зазначила, що ця справа була передана до прокуратури Закарпатської області для об'єктивного досудового розслідування. З метою уникнення суперечностей і конфлікту інтересів прокуратурою було визначено розслідування за Службою безпеки України. В вказаній справі я був допитаний в якості свідка на той час, коли справа перебувала в службі на розслідуванні Служби безпеки України. Ольга Клим, ЮА «Карпати».